Знайомтесь, Тарас Чмут, 24 роки, стрілець 3-ї роти 501-го батальйону морської піхоти. Військовим став тільки навесні 2015-го, хоча життя хлопця з військовими пов'язано давно. Народився Тарас Чмут на Житомирщині, але останні 6 років живе в Києві. Тарас навчався в Інституті аеронавігації Київського національного авіаційного університету, кафедра авіоніки. Він з перших днів війни на Сході бажав потрапити до армії, але вирішив не кидати навчання за півроку до отримання диплому магістра. Тож, щойно документи опинилися на руках, Тарас вирушив до військомата. Звідти – до Миколаєва. Тут знаходились військові частини, специфіка служби в яких приваблювала хлопця. Військовою тематикою займався з 2008 року, тобто армія і флот мені були дуже близькі. І морська піхота – це був якийсь такий взірець елітарності всій нашій армії. Це був на той період, це ще був там один батальйон, потім їх зробили два батальйони. Це були найбільш підготовлені, найбільш мотивовані, найбільш там віддані військовослужбовці, які здатні були виконувати там різноманітні завдання, яких було дуже суровий відбір, які, ну, це була еліта еліт на рівні батальйону. І от перший батальйон морської піхоти своє досі, він, ну, для мене, і, в принципі, багато років він вважався найкращим батальйоном в Україні з усієї армії. І коли мені запропонували, ну, коли справа дійшла до служби, мені запропонували в морську піхоту піти, ну, я не вірив, що це так може бути, що от це дуже круто для мене було. Війна для Тараса почалась тоді, коли і для більшості українців – з кримських подій. Те, що відбудуться серйозні зміни, стало зрозуміло, щойно стали говорити про референдум. Процес почав розвиватися, коли був референдум, вже стало зрозуміло, що Крим не лишиться в Україні. Питання було, наскільки ще територій не лишиться в Україні. Я думав, що обмежиться тільки Кримом. Я не думав, що будуть активні бойові дії на Сході. Тобто я думав, що центральна влада там оперативно відреагує і прикриє ті прояви сепаратизму, які тоді були. Але так не склалося. У нас почалося то. Спочатку ніхто не сприймав. Ну, спочатку воно було не те, що ми маємо зараз, не повномасштабна війна. Це було якісь окремі блоки. Пости, окремі стички, перші втрати. І вже коли почали збивати там вертольоти, літаки, використовувати танки, артилерію, стало зрозуміло, що це вже є не просто антитерористична операція, це вже щось, ну, на кшталт війни нового формату. Поки тривало навчання в інституті, Тарас активно займався громадською роботою, працював в опорі. А коли почалися активні бойові дії, на Сході приєднався до армії волонтерів. Півтора роки тому, коли він тільки починав свою діяльність, в армії взагалі нічого не було. Військові там офіцери не знали, що таке тепловізор, що таке ПНВ, які вони бувають. Прилад нічного бачення, приборночного відділення. Тобто вони не знали, які там покоління бувають і чим вони різняться. То зараз на рівні кожного взводу, в принципі, ну, у всіх основних частинах є тепловізор по декілька нічників. Тобто, якщо порівнювати там по фотографіях, як починалося, то їхали в сталевих радянських шоломах з котілками, як така пострадянська армія, де частину всього розікрали, то зараз всі забезпечені бронежилетами, шоломами, зараз видають там нову стрілецьку зброю, є якась нова техніка, ну дуже-дуже сильно змінилося. Тарас з друзями опікувались проблемами частин спеціального призначення, серед яких був і підрозділ, де він проходить службу зараз. Об'їздили всю зону АТО від Слов'янськ, Краматорськ, Артемовськ, Дебальцево і до Щастя, Станиці Луганська. От весь виходить, це вся північна частина Донецької і вся виходить Луганська область. Возили, в принципі, ну, за цей період все від тепловізора, нічна оптика, генератори, одяг, бронежилети, шоломи, їжа, медицина. Возили там десятками, можливо, чогось там тисячами. Не на 1 мільйон гривень завезли всього, автомобілі. Коли Тарас вирішив йти до армії, батьки намагалися зупинити, єдина дитина в родині. Втім, зрозумів, що рішення сина остаточне прийняли і підтримали. Мама розуміє, що комусь треба йти служити, так? Комусь треба воювати, і хтось по-любому там буде. Ну і вона розуміє, що прийшов мій час, маю йти я. Як громадянин, як, ну, активний, скажімо так, громадянин, вона розуміє, що це правильно, що чоловіки, коли приходить війна, мають йти на війну. Але як будь-яка мама, звичайно, негативно, тому що це хвилювання, це ти вмикаєш телевізор, а там вночі обстріляли Широкіно, а телевізор дуже нагнітає обстановку насправді. І ти сидиш, думаєш, да, нас вчора обстріляли, ну там щось два рази бахнуло, а по телевізору там величезні обстріли передають, і, ну, дуже хвилювалися.
Адаптуватися до армії після цивільного життя хлопцю часу не дали. Щойно приїхав до Миколаєва одразу на полігон. Тут з першого дня такі фізичні навантаження, після яких засинав, щойно діставався ліжка. Перші два тижні організм втягується, і ти вже звикаєш, що треба багато бігати, багато там пригати, присідати, звикаєш до автомата, до бронежилета. І, там, ну, і ті навантаження, які для тебе перші дні були дуже важкі, тобі було дуже там, важко, ти приходив після занять, лягав спати одразу, то через 2-3 тижні ти вже себе нормально почував на рівні з усіма. Служба була насиченою. Навчалися військовим премудрощам майже без перерви. Для хлопця стало очевидним, наскільки в якісному плані змінилася армія. Два роки тому і сьогодні – це зовсім різні організації. Я на собі бачу, наскільки змінилася підготовка. Я прийшов, на другий день мені дали автомат, я побіг виконувати там, в складі підрозділу там, чогось вчитися, там, якусь тактику відпрацьовувати і так далі. У нас не було строєвої, ми не стригли траву, ми нічого не білили. От, у нас зразу була там, автомат, вогнева, тактична, фізо, там, інженерно-саперна, медична. Тобто те, що треба на війні. Армія зараз готується воювати. Раніше армія готувалась до перевірок, до якихось показових смотрів і так далі. Забезпечення дуже сильно змінилося. Тарас впевнений, що великий плюс мобілізації полягає в тому, що до військових підрозділів прийшли люди іншої формації, які мислять не по-армійськи. Люди прийшли з бізнесу, прийшли люди творчі, якісь менеджери, які мислять категоріями там, ефективність, затрати, раціональність, які бачать, що ті чи інші процеси, які в армії були 20 років одноманітно, можна зробити набагато дешевше, швидше, якісніше. І за рахунок цього армія змінюється. Та й серед керівництва військових підрозділів сьогодні багато людей, які мають бойовий досвід. Це люди, які мають величезний досвід, які показали відданість тим, що вони вийшли з Крима, там, з родинами, з дітьми, в невідомість, по суті. І зараз вони будуть розвивати армію. Тобто величезна кількість людей, які бачили справжню війну, які вже не будуть стригти траву чи там, фарбувати стіни. Вони будуть займатися бойовою підготовкою, тому що вони знають, що це таке і для чого. Те, що керівництво країни сьогодні називає зоною проведення антитерористичної операції, Тарас вперше побачив в червні 2014 року, коли поїхав туди волонтером. Дійсно було страшно, адже саме в той час тривали інтенсивні бойові дії. Вже військовим потрапив до сектору М в кінці липня 2015 року, коли морська піхота змінила батальйон «Азов» на підступах до Маріуполя. Мене важко було чимось здивувати, тому що коли ти прийшов все літо 2014 року, а це був найтяжчий період всієї антитерористичної операції, то дуже важко чимось здивувати. А зараз то, ну, немає тої інтенсивності бойових дій, які були раніше. Зараз іде там, мир, зараз іде відведення важкого зброєння з нашого боку, з того боку. Звичайно, є перестрілки там, щодня, є якісь втрати, є поранені, є міни, дуже багато мін, є розтяжки. З усіх боків. Постійно хтось десь там щось зняв, підірвався і так далі. Без цього ніяк, тому що це війна. Тепер інтенсивних бойових дій на Сході немає. Втім, не час розслаблятися. Поодинокі постріли бувають, та й диверсійні групи на підконтрольну Україні територію намагаються потрапити весь час. Ну, страшно не було, в принципі. Є завдання, ти виконуєш, в тебе є пост, тобі там дали наказ тримати то, ти все робиш відповідно до наказів командира і ніяких проблем не буде. Головне, якісно виконувати своє завдання. Враження від населених пунктів, знищених в результаті бойових дій, гнітюче. Широкіне, колись акуратне, затишне курортне селище з населенням понад 1000 чоловік, тепер порожнє вражає руїнами. Відновлювати все це вже немає сенсу. Широкіно, наприклад, це таке приморське село, курортне село раніше було, зараз воно повністю розбомблене. Воно розбите там, артилерією, мінометами, танками, стрілецькою зброєю, щось вигоріло, щось просто геть розбомблене. Щось є там ціле, але теж трохи пошкоджене. І це дуже гнітюче. Ти ходиш, ти бачиш, що тут люди виїжджали дуже поспіхом, десь там розкидані дитячі фотографії, десь там речі хтось не зібрав. Тобто тут жили раніше люди, зараз тут там твої позиції проходять, ти тут ведеш бій, там з іншого боку хтось до тебе підходить, хоче тебе там вбити, умовно щось зробити. От, ну, в цьому плані дуже гнітюче. Як це відновити все, я не уявляю, тому що це величезні гроші. Там дуже сильно все постраждало. Ставлення місцевого населення в секторі М до української армії неоднозначне. На жаль, прихильників руського міра тут вистачає.
з одного боку була підтримка, тому що ми змінили Азов, а місцеві до Азову не зовсім привітно ставилися. Тобто, ну якось вони так говорили нам, що от ви армія, у вас там дисципліна, у вас все серйозно, а тут був Азов, у них там трошки не так з цим. З іншого боку, були люди, які там, наприклад, треба кудись підвезти, які могли там на блокпості пригостити там, фруктами, якимись помідорами, я не знаю, кавуни, тому що це ж літо, якби, а там це сезон, там цього багато. Але були люди, які там чекали, ну вони там говорили, що та тут скоро кордон прийде, тут Росія буде, та ми вже ждемо, коли ви звідси уїдете і так далі. Тобто неоднозначно. Дуже багато місцевого населення підтримує терористів, але дуже багато так само проукраїнського розуміють, що таке війна і яка роль нас і морської піхоти в забезпеченні миру і стабільності Маріуполі. Вільний час всі проводять по-різному. Є можливість їздити до Маріуполя. Втім, все одно відчувається психологічне виснаження. Хочеться банально виспатись. Хочеться банально з'їздити до батьків, поїсти якоїсь там домашньої їжі, просто відпочити, щоб цілий день нічого не робити. Без автомата, без бронежилета, з яким ти постійно, ну, в якому ти там умовно постійно, з яким ти постійно ходиш. Тобто просто побути хоча б там один день в нормальному житті. Дуже добре, що у нас, наприклад, зараз ми мали можливість їздити в Маріуполь там. Раз в скільки днів на нову пошту, або там, ну, просто якби такі, от, нас командування відпускало, такі, як заохочення, скажімо так. От, де ти міг розвіятись, подивитися на цивільний світ, побачити, що тут все добре, що ти стоїш там, щоб тут все було добре. От, але все одно солдат треба проводити ротації, треба відпускати відпустки. Зараз з'явилися несміливі сподівання на те, що війна завершилась. Тарас впевнений, рано про це говорити. Звісно, що військові, мабуть, найбільше хочуть, аби це нарешті сталося. Втім, вирішуватись все буде на рівні політиків, а не на полі бою. Це політичне питання. З точки зору військових, нам скажуть наступати, ми будемо наступати. Нам скажуть тримати оборону, ми будемо тримати оборону. Наше завдання – бути максимально якісно готовими, виконувати ті завдання, які поставить там президент і уряд. Тобто зараз у нас завдання там тримати лінію оборони, не допускати прориву там розвідувально-диверсійних груп, не допускати там вивіз. Звичайно, постійно. І коли ми були, підходили дуже близько, і просто розвідка, просто прощупування там слабких місць, просто щоб ми не розслаблялися в тому числі. Так само, ну, і наша розвідка так само працює на тій території. Це нормальний процес для війни. От. І ну, ми, як військові, будемо виконувати те завдання, яке скажуть. Скажуть наступати, значить підемо в наступ. Тарас Чмут впевнений, що сьогодні армія зовсім інша. І йдеться не лише про підготовку військових, оснащення, забезпечення та зовнішній вигляд. Війна навчила хлопців багатьом речам. Головне – повазі та взаємопідтримці. Це те, що я відчув на собі, коли ти їдеш там на БТР або на МТЛБ, і інший їде на зустріч якась військова машина, ти не знаєш, хто там. Це взагалі може бути там якісь будь-які військові. От, і ви обов'язково всі вітаєтесь, от, наприклад. Просто всі вітаються. Ти можеш йти по місту, ти бачиш військового, ти теж його не знаєш, але ти теж йому, ти з ним вітаєшся, він з тобою вітається. Є якась така взаємопідтримка. Так. Є якась неофіційна, неформальна, але повага один до одного, бо ти тут, бо він тут, бо ти якби воюєш, і він якби воює, і ви разом воюєте. Хай ви там в різних частинах, в різних місцях, і може по-різному воюєте, але ви обоє тут. І є серйозна повага і підтримка. І так само всередині колективу люди, які були в АТО, які пройшли через щось, як, наприклад, наше відділення, яке було в Широкіно, що би там не було, але коли ми повернулися, ми були набагато більш дружніші. І це могло не виражатися в якихось там вчинках, але просто ставлення людей до людей набагато змінюється. Люди, які були разом під обстрілом, вони зовсім по-іншому ставляться один до одного.